У холі обласного радіаційного диспансеру традиційна акція – експрес-тест на рівень цукру в крові. До лаборанта з самого ранку вишикувалась черга бажаючих. Результати першої години роботи вражають. Багато, дуже багато. Ну, чоловік 15, то точно вже сьогодні, що дуже високий цукор, і по 20, і по 19 є. Рівень цукру контролюю вдома постійно. У мене цукровий діабет вже 19 років. Таких людей, як пані Галина, сьогодні в області 30 тисяч. Безболісно діабет не протікає. В одних падає зір та піднімається тиск, інші стрімко набирають вагу. Спільним для всіх є одне – вони практично не виходять з дому без цукропонижуючих препаратів. І якщо інсуліном різних видів, за словами лікарів, діабетики забезпечені на 100%, то з таблетованими препаратами все складніше. Замість 1 200 000 гривень, які необхідні для їхньої закупівлі, цьогоріч їм виділили лише половину. По телевізору розкажуть, все більше і більше хворих людей виявляється у нас, а допомоги все менше і менше. Початку року ще бюджету немає, ці року вже закінчились гроші. А ми на свої гроші, у нас пенсії не такі великі, щоб ми могли так, як треба, лікувати. Найбільша проблема всіх діабетиків саме в грошах. Спеціальні солодощі, приміром, не кожному по кишені. Так само, як і тест смужки до глюкометрів, які кожен діабетик просто зобов'язаний мати вдома, аби регулярно вимірювати рівень цукру. Зважаючи на розмір пенсії діабетика, вони часто стають просто розкішю. Дуже надіємося на те, що будуть хоча б забезпечені ті хворі, які мають досить серйозні ускладнення цукрового діабету. Це в першу чергу сліпі хворі, ті, які мають ампутацію нижніх кінцівок та інші серйозні ускладнення. Дітки у нас 100% забезпечені глюкометрами і розхідними матеріалами. Усі свої проблеми діабетики обговорили традиційно під час щорічної конференції. Чимало запитань, щоправда, були більше соціальними, аніж медичними. Проте відповіді отримали всі. Зменшилась чи збільшилась кількість койко-місць в нашій лікарні для діабетиків? Я прийшла на лікування стаціонарно, мене поставили на чергу аж через 2 місяці. За словами головного лікаря радіаційного диспансеру, ліжкомість і справді стало на десяток менше. Але у таких чергах винні самі діабетики. Літом немає нікого. І осінню, і весною. Ну, всі вибирають щось зимою і осінню. Ви маєте це розуміти. Всі хочуть так лежати в цей час. Літом не лягають. А ще під час конференції з'ясувалося, що не всі хворі знають, як правильно жити та харчуватись при діабеті. Тут, за словами лікарів, на допомогу мають прийти спеціальні школи, які варто створити при кожному медичному закладі. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».